Андрія Демченка доєднуємо. Це речник Державної прикордонної служби України. Наші вітання вам, пане Андрію. Вітаю, студія. Ми частково білоруський кордон от з паном Мисником обговорювали, але в рамках того, за що відповідає оперативно-тактичне угруповання «Сіверськ». З вами про решту частини білоруського кордону детальніше хочеться проговорити в плані і наявності там будь-яких провокантів, спроб когось кудись зайти з їхнього боку до нас по кордону з Білорусією. Яка ситуація станом на 9 годину 20 хвилин, четвер, 15 серпня? Особливо, пробачте, в контексті останніх заяв Лукашенко, так, що вони, тобто ми відвели техніку, і вони щось там понавідводили. Ми відступили, хоча ми нікуди не рухалися, здається би так, та, а вони теж щось відводять. Що бачите з того боку? Власне, за останній час ситуація на кордоні з Білорусі, вона взагалі не змінилася, вона повністю контрольована, і якихось нестандартних ситуацій на кордоні ми не спостерігали. Звісно, що Білорусь, поки вона є під впливом країни-терористки, вона вкидує такі інформаційні впливи щодо перекидання відповідальності на Україну, що ми несемо загрозу. То вони посилюють кордон з нашою країною, то вони відводять свої війська. Чергова нещодавна заява, що знову ж таки вони вбачають якісь незрозумілі дії, начебто з України, по відношенню до Білорусі, тому вони перекидують додаткові сили, додаткові підрозділи на напрямок кордону з Україною. Але знову ж таки, навіть попри те, що вони робили там певні такі відеоматеріали, як вантажять техніку на платформи, поряд нашого кордону ми цього не спостерігаємо. Не відбувається ні переміщення техніки, ні особового складу. Я не виключаю, що для створення такої картинки вони можуть рухати свої підрозділи, але вглиб своєї території, залучивши до цього там незначну кількість своїх підрозділів. Але знову ж таки, за тим, що відбувається по той бік, пильно стежать підрозділи розвідки як Міністерства оборони, так і Державної прикордонної служби, для того, щоб розуміти, наскільки ситуація може змінюватися і наскільки вона може нести загрозу нашій країні. Попри все, цей напрямок, як і кордон з Росією, також він для нас важливий в плані оборони, бо ми розуміємо, що Білорусь продовжує грати на руку Кремля, будь-то інформаційними вкидами, будь-то іншими моментами. Тому ми маємо мати сильні оборонні позиції по всій протяжності кордону з Білорусью, від Волині до Чернігівщини, що і робиться. І не тільки безпосередньо на лінії кордону, а й в прикордонні, в інженерно-фортифікаційному відношенні зводяться необхідні укріплення для того, щоб всі складові сил оборони нашої країни, а це і прикордонники, і Збройні сили, і Національна гвардія, мали належні місця укриття і всі можливості вести бойові дії, якщо з території Білорусі відбудеться якесь вторгнення. Пане Андрію, ми скучили насправді за такими собі особливими привітами і таким тонким тролінгом білорусів. То бікборди з'являлися, то якісь там відео записувалися. Де зникла оця от запальна вся історія? І чогось чекати далі? Доводиться? Чи обміна такими жартиками і тролінгом? Білорусь бачить, що вони, напевно, програють інформаційно цей тролінг, бо то вони бояться манекенів, то вони намагаються там переманити українців салом, борщем, горілкою, але у відповідь отримують відповідні відповіді від нас. І бачимо, що вони перестали, скажімо так, намагатися якось інформаційно безпосередньо по кордону вплинути на нашу країну. Бо що б не говорила Білорусь, які б дії вони не вчиняли щодо таких впливів безпосередньо на кордоні, всі добре розуміють, що саме Білорусь підтримала Росію у повномасштабній безпідставній війні проти нашої країни, відкривши свій кордон 24 лютого 2022 року для того, щоб російські війська могли вторгнутися на територію нашої країни, в тому числі з території Білорусі. Пане Андрію, скажіть, а фортифікаційні споруди чи будь-що, рови окопи, якісь там лінії Лукашенка вздовж кордону з державного з Україною, вони там будують чи ні? І яка ситуація по Чернігівщині? Я про територію Росії. Там зараз, зважаючи на те, що відбувається у них на Курщині, якісь відбуваються теж рухи в плані побудови чогось? Росія більш активно зводить і зводила фортифікаційні споруди поряд нашого кордону.
По кордону з Білорусію, ну, власне, по той бік, також могли проглядатися певні такі дії щодо інженерного облаштування, але, знову ж таки, більшість або більш активно в плані воєнних дій або ж використання військової техніки, особового складу, це, звісно, Росія і по напрямку Чернігівської області, і по напрямку Сумської, Харківської, це те, що ми могли спостерігати. Але, знову ж таки, Україна не є агресором, Україна виключно обороняється будь-якими способами. Тому наша задача також максимально укріплюватись не лише на кордоні з Білоруссю, а й, власне, на кордоні з країною-терористкою. І це відбувається, знову ж таки, в межах Чернігівщини, і Сумщини, і Харківщини. І всі складові сил оборони нашої країни, які мають свої смуги відповідальності, роблять це в максимальній близькості до кордону, бо на окремих напрямках безпосередньо по лінії кордону зводити такі укріплення вкрай небезпечно через те, що Росія щоденно наносить удари по території нашої держави і в межах Чернігівщини, Сумщини і Харківщини. Більшість припадає по Сумській області, дещо менше по Чернігівщині, але також там щоденні обстріли фіксуються. І якщо, до прикладу, говорити те, що зафіксували прикордонні наряди, то це вже понад 1100 обстрілів, які здійснила Росія тільки з початку цього місяця. І це тільки про, я говорю про кількість, бо власне випущених снарядів значно більше. В липні місяці кількість обстрілів фіксувалася в понад 2000, але, до прикладу, за останній час бачимо, що ворог більш так потужно також активізував і свою авіацію для того, щоб обстрілювати Сумщину. Пане Андрію, є такий населений пункт пропуску Покровка-Колотилівка. Він безпосередньо на напрямку Суджі, да, знаходиться. І він важливий. Чому? Тому що через цей пункт пропуску, виправляйте мене, якщо я помиляюся, відбувався оцей от можливе повернення вивезених насильно людей в Росію. Вони поверталися в Україну через цей пункт пропуску. І дуже часто ми його бачили, коли відбувалися обміни полоненими. Як зараз, вибачте, з цим пунктом пропуску у зв'язку зі спецоперацією зі створення санітарної зони на території Курщини? Ну, цей напрямок, він дещо східніше від напрямку Суджі, але треба розуміти, як функціонують зараз пункти пропуску загалом. Спочатку вторгнення Росії всі пункти пропуску на кордоні з Росією, на кордоні з Білоруссю, а також на Придністровському сегменті кордону з Молдовою, рішенням уряду України, вони зачинені. І там не здійснюються пропускні операції в тій класичній формі, як всі можуть бачити, або ж ну там по західному кордону, або звикли це розуміти. В той же час, якщо громадяни України на будь-якому напрямку, чи то на кордоні з Росією, чи то на кордоні з Білоруссю, прибудуть з суміжної сторони на територію України, вони будуть пропущені на територію нашої держави. Навіть якщо вони не матимуть достатніх документів, які визначені законодавством щодо перетину кордону. І такий рух ми постійно відмічали по напрямку нашого пункту пропуску Покровка, з суміжного боку Колотилівка. Ну і, власне, росіяни також пропускали громадян України на цьому напрямку. Ну, але за останній час, під час вже таких більш активних дій, які відбуваються на кордоні з Росією, по території Росії, Росія, звісно, не пропускає тут громадян України в бік нашої держави, і рух тут відсутній. В той же час рух продовжується, до прикладу, по напрямку пункту пропуску Доманова, це на Волині, на кордоні з Білоруссю. І загалом, починаючи з 22-го року, у такий спосіб повернулися на територію України і через територію Росії, через територію Білорусі, це понад 40 тисяч громадян України. Де, знову ж таки, можуть спробувати громадяни України повертатися додому через територію Росії, зараз складно сказати, бо в першу чергу їхній рух залежить від тої сторони, чи будуть вони пропускати і наскільки вони там прискіпливо, скажімо так, відноситимуться до наших громадян, які
планують використати територію Росії для того, щоб повернутися в Україну. Пане Андрію, коротке запитання. З періоду активних дій зі створення буферно-санітарної зони на Курщині багато росіян намагалися в'їхати в Україну? Ну, якщо говорити про кордон з Росією, то взагалі таких випадків не було. Дякую дуже. Андрій Демченко Спасибо. Був із нами, речник Державної прикордонної служби.